цього передбачали і чекали, відколи людство живе на планеті Земля. Та кожного разу переконувались, не цього разу. Більшість з нас упевнені, він все одно настане. Адже усе має свій початок, кінець, а кінець є початком чогось нового, незвіданого, що так вабить і лякає водночас. Сьогодні поговоримо про кінець світу, про те, чим він нам загрожує і чи є щось важливіше за нього. Отже, панове, насамперед, що таке кінець світу? На початку хотів би розрізнити якби дві справи: кінець світу і початок якоїсь глобальної катастрофи. Це різні речі, так? В біблійному, богословському значенні кінець світу – це другий прихід Ісуса Христа, який обов'язково буде. Але згідно Святого Письма, яке є джерелом об'явлення для всіх християн, ми не знаємо ані дня, ані години. Мар'яно, що таке кінець світу для еколога? Ну, я думаю, для якого кінець світу вже розпочався і триває вже не перший рік. Насамперед, для наукового світу кінець світу – це насамперед, напевно, все-таки закінчення ресурсів і невинайдення нових технологій для забезпечення тих потреб людства, які зараз є. Це найбільша проблема на сучасному етапі. Перші наукові згадки про роботи, які стосуються якихось сценаріїв кінця світу, відносяться до наукових робіт Римського клубу. Це 1968 рік. Це перші науковці – Медоус, Форестер, Тіненберг, які писали роботи про те, яким ж буде кінець світу. Вперше, коли було підмічено, що людство зростає в геометричному порядку. Тобто, і приблизно більшість цих сценаріїв відносяться до того, що розпочнеться локальні війни за ресурси. В першому випадку це буде вода, як самий основний ресурс, згодом корисні копалини, щось інше. І це переросте в глобальні якісь войовничі теракти, тоді будуть застосовані якісь військові технології, ну, в такому напрямку. Ну, звичайно, що моралісти, оптимісти. І одразу у мене виникає два питання до двох спеціалістів, які є сьогодні у нас в студії. До Миколи Бармака, скільки ж разів вже пророкували кінець світу? І до Арсена Арсеновича. Готуйтеся. Каже Мар'яна, що планета може померти від перенаселення, а є і інша думка, що ми самі себе знищимо, бо в якийсь час не зможемо відтворитися. Важко сказати, бо історики, напевно, не зможуть ніколи підрахувати точної кількості, скільки було кінців світу, пророкованих і непророкованих. Я би хотів би сказати, що людина з перших днів існування, напевно, на Землі переймалася цим питаннями, бо є початок, має бути десь і кінець, який це кінець, і явище природи цьому грали певну роль, зимове сонцестояння, літнє сонцестояння. Історія дуже складна наука, і тут є моменти, які говорять про те, що кінця світу уже людство пережило дуже багато, і, напевно, ще попереду у нас ще кінців світу буде теж немало. От пророкованих, так? Чи це якась така переломна точка? Я думаю, що точка, кілька сотень вже було цих пророкованих. Я тільки помітив, що з кожним століттям кількість кінців світу збільшується в геометричній прогресії. Можливо, складне життя людей, неможливість реалізувати себе, дає підстави людству думати про це, про те, що вже кінець світу. І ось ці складні соціальні проблеми, екологічні проблеми, проблеми духовності, вони викликали у людей страх, панічний страх і намагання їх якимсь чином вирішити. Історія обернена в минуле, вона описує те, що вже відбулося. Однозначно мусимо сказати, що ні один прогноз кінця світу не відбувся. Надіємося, що так і далі буде. Арсен Арсенович, для вас кінець світу – це катастрофа? Кінець світу – це, мабуть, глобальна катастрофа, яка здатна знищити все живе на планеті взагалі як таке. І, в принципі, на сьогоднішній день людство наплодило стільки засобів для знищення, що людство можна знищити декілька разів одночасно, якщо б були застосовані всі існуючі форми знищення, зокрема військові технології. Однак вони в людських руках, людина думає про те, що вона має. І тут найбільш небезпечним є чисто людський фактор, тому що переважна більшість надзвичайної ситуації виникає із-за того, що хтось десь щось не додивився, не додумав і так далі. В еру глобальної комп'ютеризації, яка почалася з кінця минулого століття, ми думали, що ми кругом поставимо сенсор, який буде слідкувати за довкіллям, але все одно стало зрозуміло, що ми не позбавимося від надзвичайних ситуацій, від гибелі людей. І кожного року в Україні так гине майже 70 тисяч людей. Це, мабуть, теж кінець світу. Вони гинуть просто від нещасних випадків. І ця статистика з року в рік поширюється. Тому, мабуть, людський фактор формування людини, яка має глобальне планетарне мислення, яка дбає про себе, дбає про всіх одночасно, це, мабуть, запорука нашого майбутнього виживання.
застраховані. Хоча ми не застраховані від якоїсь планетарної катастрофи, і, мабуть, вона теоретично можлива, але принаймні її передбачити, попробувати вийти з ситуації, я думаю, що людство на даний час з її технологіями десь під силу. Пане Василю, ми колись тішилися, що підкорили мирний атом, що ми можемо ним управляти, і всі ми знаємо, що це трошки не так. Так, як вже було сказано, як і мирний атом, як і інші технології, всюди є людина, це людський фактор. І 100% гарантії не дає ні одне виробництво. Як і атомна електростанція, теплова електростанція, чи водяна і так далі. Навіть звичайний ніж, він не дає гарантії, що ми не вріжемо палець. Тобто, але, якщо кожен виконання своїх функціональних обов'язків поставить не на 100%, а на 110%, і не 8 годин, як ми працюємо, а 24 години, де є відповідальність того чи іншого керівника, того чи іншого фахівця за життя, якщо він знає, що він відповідає за життя хоча б своєї сім'ї, а є влада відповідає за життя своїх людей на території держави, значить, ми можемо бути гарантовані від тих катаклізмів, як говориться, кінець світу. Я вважаю, кінець світу, воно також філософський термін, і кінець світу на землі, кінець світу у Всесвіті. І що таке кінець світу? Це також ми не можемо це знати, де. Чи кінець світу в Тернопільській області, чи кінець світу в Україні, чи Європа, Азія лишиться. Що таке світ? У кожного свій є світ і свій світогляд. Один обмежується своїм парканом біля подвір'я, другий обмежується світоглядом області, другий світоглядом. Це для кожного буде свій кінець світу. Ну, я так думаю. Очі. Я б хотів ще додати, тут в мене думка виникла. Бачите, коли люди підходять до мене з таким питанням про дату кінця світу, то я завжди говорю, що не шукати дати кінця світу, бо вона, власне, приходить в момент смерті. І кожен буде мати свою дату кінця світу. Бо в момент смерті, власне, і сонце гасне, можемо так сказати метафорично, і зірки падають, і ти стаєш на суд Божий. Тому треба готовим бути кожного дня до кінця світу. Ось тут мати своє добро, любов, ласку, примножувати цю любов. І будеш готовим до кінця світу в кожен момент. Вже сьогодні може для когось з нас наступити кінець світу. Це реально. І ми не знаємо, для кого і коли, так? Світлано, людський фактор, напевно, найважливіший. Так, людський фактор найважливіший, тому що людина здатна сама себе якби і вознести, і сама себе здатна і розчавити, і зруйнувати своє життя. І це все, в першу чергу, залежить від того, що людина здатна до навіювання, самонавіювання. Якщо людина в щось буде щиро вірити, наприклад, якщо вона повірить, що 21 числа буде кінець світу, то, можливо, навіть для декількох там, для деяких людей цей день і дійсно може стати останнім, тому що якщо людина настроєна себе на те, що кінець світу – це може бути закінчення певного періоду і початок чогось нового, то вона краще перейде на інший рівень розвитку. Добре було б, якщо б вона в цей день, наприклад, відмовилась від шкідливих звичок. Так, от в цей день просто почати період життя, наприклад, усвідомити період життя до цього дня і спробувати зробити роботу над помилками. Змінити себе, змінити своє ставлення до життя, для сім'ї, до роботи, до природи, до всього. Поміняти, зайнятися здоровим способом життя. Замислитись, зробити щось хороше. Почати з себе треба міняти. Щось хороше – це якби не має влада зробити, чи хтось вищі сили. Це кожна людина, вона здатна змінити світ, тому що вона здатна змінити себе. А світ, як знати, ну, складається з людей. І з природи. Бачите, як багато важливих є речей, дійсно важливих, про які нам слід подумати. А давайте тепер подивимося, от що ж спричинило ажіотаж. От чому все так закрутилося навколо цього 21 грудня? Пропоную переглянути сюжет моєї колеги Лілі Музі. Про кінець світу розмови ведуться уже давно. Мабуть, відтоді, відколи існує цей же світ. Різноманітні прогнози щоразу змінюються. Великого розголосу викликали нібито віщування стародавнього племені майя, яке датою кінця світу встановило 21 грудня цього року. Тоді ж і небесні світила нібито вилаштуються в один ряд. Відбудеться зміна епох, що позначиться на розвитку людства. Варто готуватися, якщо не до кінця світу, то до великих змін, каже космопсихолог Іван Круп'як. Буде рідкісний парад планет, де зберуться на якусь нараду всі
великі світила, які доступні нам без озброєння ока, то це вже трошки починає насторожувати. Астроном Сергій Мохон запереджує інформацію про парад планет. Він каже, з наукової точки зору це неможливо. Явище, коли 3 або 5 планет влаштовуються в один ряд, не рідкісне. Та найближчий великий парад планет відбудеться лише через 10 років, каже Сергій Мохон. День 21 грудня особливий лише тим, що відбудеться зимове сонцестояння, коли найкоротший у році день і найдовша ніч. З моєї точки зору, і не треба бути видатним науковцем, щоб побачити, що ніякого параду планет не відбудеться. Це може любий побачити, є зараз створені багато астрономічних програм, де ви, ставлячи дату, ви можете побачити розміщення планет. Ну, відносно або відносно геоцентричної системи, або відносно геліоцентричної системи відлік. Християнська церква визначає кінець світу як другий прихід на землю Ісуса Христа. Коли він відбудеться, не знає ніхто, лише сам Бог. Тому всі розмови про кінець світу 21 грудня – залякування. Адже для кожного цей день може настати будь-якої миті, коли приходить смерть, каже отець Олег Харишин. Ми не повинні в першу чергу звертати увагу на такі об'явлення, які кажуть, що ось ми знаємо, і що в цей день буде точно кінець світу. Чому саме? В першу чергу, що це неправда. Вони не знають цього насправді. А роблять це, тому що їм інші люди про це говорять, тому що вони є мотивовані іншими цілями. І найгірше, що вони досягають чого, це вселяє страх в серце кожної людини. А коли людина боїться, власне, нею легко маніпулювати. Тому, дорогі в Христі, не піддаваємося на всілякі маніпуляції, тому що, власне, ми, як християни, повинні боятися, каже Святе Письмо, чого саме. Не біймося тих, які вбивають ваше тіло і задають вам терпіння різного роду, а бійтеся того, хто може вашу душу вкинути в пекло. Тернополян, яких ми зустріли, перспектива близького кінця світу не лякає. Це безплатна реклама називається. Свічки розкупили, всяку ерунду розкупили. Пусть собі готуються, кому нічого робити. Якщо є що робити, є мета в житті, то оптимісти все. Дякую. Нічого не буде, буде все нормально. Той час імперії закінчується якраз того числа, 21-го. Значить, Римська імперія закінчилася, теж був час, той календар Майі. Во. І, по-відьому, нічого тут не зробиш, нічого не боїшся. Хоч навіть той Армагеддон буде, хоч там що там не буде, то все Божа сила, Божа кара, і ми мусимо підчинятися тому ж. А страху ніякого не повинно бути, тому що то є паніка. Існує думка, що кінець світу настане поступово. Людина сама себе знищить, як забруднює навколишнє середовище, нищить природу. Тому потрібно замислитися над своїм життям, над духовними цінностями. А невідомість сама собою насторожує. Хто очікує кінця, а хто змін? На краще чи на гірше? Тільки свічок на торгових прилавках побільшало, а люди продовжують їх скупляти. Так, про всяк випадок. Отже, жодна людина, яку запитала, чи вірите ви в кінець світу, не сказала, так, от я вірю, я готуюся, але свічки скуповують. Що відбувається? Це відбувається просто паніка. Це якби взяти психологію натовпу, то емоційне зараження дуже легко проходить в натовпі. І засоби масової інформації, якби поширюючи цей ажіотаж навколо календаря Майя, наприклад, Ванга, в інтернеті дуже багато таких статей, що виживуть тільки 2 знака зодіака, буде апокаліпсис. Розумієте, це якби нагнітання оцієї ситуації, де ніхто не дає правдиву істинну інформацію. І хтось щось чув, хтось щось десь порівняв. Вон, наприклад, навіть якась Римська імперія, так, яка навіть до цього не стосується. Люди десь щось чув, але вони не можуть зробити висновок один єдиний, загальний. І тому виходить, що якби люди і не вірять в це, але на всяк випадок. Згадаємо свинячий грип, так? Була паніка, розкуповувались ліки. Можливо, це така ж сама ситуація, можливо, це комусь вигідно маніпулювати Світлана, людьми. А чому ми так прив'язуємося завжди до цифр? 11-го починається психоз, п'ятниця 13-го також вже... Є якесь напруження, бо це п'ятниця і це 13-те. Хоча ми вже переживали 1000 таких п'ятниць і 1000 пророкованих кінців світу. І все одно одне і те ж саме. Це можна назвати ефект Барнума. Є такий, такий термін. Це людина сама вірить в щось
І з нею це стається. Це, наприклад, ну я не буду заперечувати нумерологію, я, скажімо, це для мене трошки невідома така галузь. Але, наприклад, гадання, хіромантія, от люди ходять по гадалках, щоб їм розказали їхнє життя. Є ж таке, в нас люди дуже полюбляють, вони щиро вірять, ну, Бога йдуть в церкву, а потім вони йдуть все ж таки взнати правду. І коли їм розкажуть... А чи не ліпше придумати собі щасливе майбутнє, в нього вірити і до нього вони йти? Вони вірять собі, вони не вірять. Тобто вони себе не цінять як людину самодостатню. Вони вірять сусідам, людям. Що скажуть люди? От ворожка сказала, що от ти не вийдеш заміж. Все, це вінок безбрачя. Що робити? Треба йти не в церкву відмолюватись, треба їхати викачувати яйця. Є в нас таке в людей. Тобто це наша ментальність, це з цього якби... Ну, це живуть люди спокон віків, цього це наша якби традиція історія. Так. Але, розумієте, якщо б люди вірили в те, що вони дійсно є самодостатні істоти, що все в їхніх руках, і вони самі можуть своєю вірою, своїми власними зусиллями подолати великі перешкоди, навіть і кинути вживати наркотики, наприклад, і вживати алкоголь, подолати свої... Це є боротьба з власними демонами і боротьба з собою, в першу чергу. Тому що ми завжди в всіх своїх бідах звинувачуємо когось. Хоча сама людина є джерело проблем і бід. По своїх незнаннях чи своїх якихось бажаннях ми самі руйнуємо життя. Ми самі наносимо шкоду не тільки природі, ми один одному робимо шкоду, правильно? Тому що ми не думаємо, що за кожною дією йде протидія. І є відповідна, тобто є коло. Як календар має закінчитися, так і в нашому житті, оце, мені подобається східна філософія, там все от по колу йде. Закінчується одне коло, починається інше коло. Слово про календар має. Всіх налякало те, що він закінчився. Моя колега Руслана Стасишин знайшла спеціаліста, який цікавився цією цивілізацією, який не один рік вивчав цю цивілізацію. І давайте послухаємо, що сказав він. Майже 15% жителів планети вірять, що кінець світу настане впродовж їхнього життя, а 10% думають, що це може відбутися вже у 2012 році, коли завершується календар племені Майя. Це результати опитування 16 тисяч людей із 20 країн світу. Найбільше ця тема хвилює росіян та поляків, найменше – жителів Великобританії. Доцент кафедри стародавньої та середньовічної історії Тернопільського національного педагогічного університету Олександр Петровський зауважує, що всім відомий календар Майя не передбачає жодних катаклізмів, катастроф та кінця світу. Просто 21 грудня 2012 року у ньому закінчується 13-й цикл і починаються нові. Майя, які склали цей календар ще в 8 столітті нової ери, тобто більше тисячі років тому, майже 1500 років тому, вони і не думали складати цей календар надальше, на подальші епохи. Уявіть собі, чи могли майя передректи кінець світу нам, коли вони не змогли передректи кінець світу власній цивілізації? За словами Олександра Петровського, відбудеться зміна епох, зміна сузір'їв, а з наукової точки зору ці зміни можуть бути пов'язані із природними причинами. На сьогодні уже складено таблицю змін полюсів нашої планети, які відбуваються з ритмічністю від 3 до 8 разів на мільйон років. Остання переполюсівка магнітного поля Землі відбулася 780 тисяч років тому. Тому, за версією науковців, може статися саме цей аспект. Олександр Петровський зауважує, що на такий період припадає чимало відкриттів. В мезоліті – це 8-7 тисячоліття до нової ери. Багато винаходів людство зробило. І плавзасоби, такі як човен, довбанка, плід плетений, там сіті навчилися плести, сокири придумали, ті вже макролітичні деревообробні знаряддя праці. Скажімо, наступну епоху в неоліті винайшли нитку, винайшли придіння, винайшли керамічний посуд. Український археолог і філософ Микола Чмихов, який досліджував календар Майя, у своїх працях писав, що він є таким же циклічним, як і календарі у Китаї та Японії. Та жоден з них не передбачає кінець світу, а говорить лише про завершення епохи і початок нової. А якою вона буде, залежить від нас. Він говорить про те, чи казав про те, що сучасна епоха, епоха в основному християнська, відбулися зміни у свідомості людей. І на нас чекають, от, зокрема для України, звичайно ж, пов'язані з різноманітними природними катаклізмами, соціальними катаклізмами, зміни, переміни, але Україна їх витримає. Правда, він наводить рецепт, коли це можна витримати, то все, оцю зміну епох і вийти на кращий, вищий рівень, це коли суспільство об'єднається. Раз.
коли український етнос буде далі слідувати своїм віковічним традиціям толерантності, навіть певної терпеливості і витримки, яка для нього властива. Олександр Петровський зауважує, що чим ближче 21 грудня, тим більше у суспільстві проявів духовності, добросердя і спроб допомогти іншим. Такі дати, які кимось оголошуються чимось кінцевим, вони все-таки позитивно впливають в тому сенсі, що людина прокидається. А що ж буде далі зі мною? А що буде далі з нами всіма? Якщо я буду от поганим, то як же ж я досягну доброго, гарного? Людина починає виправлятися. Як саме виглядатиме гіпотетичний кінець світу, не знає ніхто. А ось змінити завтрашній день свого життя на краще – це дійсно у наших силах. Мар'яно, в сюжеті було про реальну загрозу, зміна магнітних полюсів. Наскільки це взагалі страшно, що від нас залежить? Чи може на це якось вплинути наша діяльність? Чи може вона пришвидшити зміну магнітних полюсів? Ну, насамперед, я думаю, можливості людського розуму, вони безмежні. Те, що наука йде вперед, і ми кожного дня бачимо і зустрічаємо і різні публікації, просунуті, розвинуті країни світу використовуються. Якісь нові технології, для нас, можливо, вони ще є суперсучасними, фантастичними, але через декілька років вони входять в наше життя, вони є звичними, банальними і абсолютно для нас вже вживлюються в наше життя. Але зміна магнітного полюсу – це надзвичайно небезпечно. Ну, насамперед, я думаю, що, можливо, якісь військові зробки, для цього треба змістити, принаймні, центр землі. Ну, можливо, якщо такі речі є, сподіваюся, це, напевно, точно не в Україні. Система навігації. Так, то, можливо, таке, в принципі, можливо. Ну, і загалом, можливо, все. От, але зміна магнітного полюсу, якщо це буде змінені полюси, це надзвичайно небезпечно, тому що такі речі відбувалися, є гіпотези наукові, що такі речі відбувалися, і, в принципі, є гіпотеза, що Земля вже так переверталася здогори на ніг 27 раз. І оцей останній раз спричинив те, що загинули мамонти, оскільки була така теорія, можливо, пан Бармак мене підтвердить, що в скелетах мамонтів знаходили навіть непережовану траву, тобто, що вони загинули раптово. Це все прив'язує до зміни клімату. От, оскільки зміна клімату відбудеться, виростане величезна кількість снігу, вся ця вода, вона знаходиться в балансі, зміниться центр і, можливо, таке станеться. Ну, в принципі, це можливо. Те, що клімат міняється, ми спостерігаємо вже не перший рік. Це однозначний факт і заперечувати його не варто. Але причини цих змін, з наукової точки зору, їх абсолютно встановити точно є неможливим. З одного боку, це може бути те, що ми змінили кількісний і якісний склад атмосфери. От ці парникові гази. Це теорія. Можливо, це просто історична періодизація. Було 50-річне потепління, тепер 50-тисячне похолодання. Тобто ці зміни відбуваються, і вони відбувалися. Це ж мільярди років. Тут простежити це надзвичайно складно. Ну, там взяти, якщо історичний годинник, то людина декілька мілісекунд існує. Тобто такі речі, вони абсолютно присутні, в науковому колі обговорюються. Це надзвичайно цікаво з наукової точки зору. А Микола Валентинович казав, що навіть той самий календар Майя його розшифрували буквально 5 років тому. Так, з'явилася в інтернеті інформація про те, що кінець світу і ця паніка роздута засобами масової інформації. Давайте просто на хвилинку відключимо телебачення, інтернет і всілякі інші засоби інформації. І чи ми б знали б сьогодні і обговорювали цей кінець світу? Я думаю, а в мене взагалі інша пропозиція. Просто якщо інші засоби масової інформації роздувають цю проблему, давайте її сьогодні, можливо, скрутимо і зробимо так, щоб люди звернули увагу дійсно на якісь на потрібні речі. Все дуже складно, тому що людина дуже в складному світі живе, і цей світ ускладнюється наше життя. Я казав про генетичну пам'ять людства і генетичну пам'ять українців, генетичну пам'ять моїх батьків, моїх бабусь, прадідів, яка мені теж передана. Це страх, якщо ми візьмемо 20 століття, страх перед Першою світовою війною, Другою світовою війною, голодомор, голоди, тяжке життя. І люди підсвідомо. Сьогодні засуджувати людей, що вони розкуповують свічки, не варто. Бо люди пройшли складне життя і бачили, що іноді цією свічкою, цим куском хліба можна було спасти цілу родину. І, відповідно, старші люди хочуть уберегти своїх дітей, своїх онуків від таких катаклізм. Тому що молодь каже, що цього не може бути взагалі в апріорі, тому що є супермаркет, але вони не бачили ще 20 років назад черги за маслом, коли тут біля магазину молоко треба було займати четвертій ранку. Микола Валентинович, я думаю, що ніхто не засуджує ту бабусю, але, мабуть, варто засудити тих людей, які маніпулюють тою бабусею. Ті самі засоби масової інформації.
Навіщо публікувати такі статті, де повністю от, я вам скажу, це покроково розписано, що люди мають робити, і написано, що все це пророкує монах, який чує голоси свише. Якщо ми говоримо про якісь наукові моменти, то все можна описати графіками, але ж віру не опишеш графіками, а в людей є довіра, якщо це сказав монах, якщо це написали в засобах масової інформації. На ваш погляд, от, пане Василю, пане Володимире, чи мають ці люди нести якусь відповідальність за те, що вони сіють паніку? Ну, насамперед, вони несуть моральну відповідальність, так? Самі перед собою, перед тими людьми, якими обманюють. Наскільки можна вірити таким пророкам? Бо це, що хтось себе назвав монахом, ще не означає, що він монах. Так? По-перше, я не знайомий з цією інформацією. Дійсно, що це взагалі сказав монах. Але є одна річ, бачите, Ісус Христос і Євангелія, це для нас, знову ж, єдине певне джерело, говорить, що ніхто не знає ні дня, ні години. Якщо хтось каже, що він знає, ну, то він розумніший за Бога, напевне. Тому це одразу видно, що це лже пророцтво, і як по-іншому його ніяк назвати не можна. Тим більше, коли відбувається пророцтво, ніколи пророцтво правдивих пророків ніколи не викликає страх. Але будить людину, каже, покайтеся, наверніться, і дає надію. Дає надію. Якщо це викликає якусь паніку і страх, це не є пророцтво. І це не є від Бога. Це воно знає. Дозвольте, сіяння паніки, це перш за все воно призводить до трагедії і жертв. Це ми це знаємо. І якщо взяти навіть ситуацію, яка склалася в ці дні в нашій області і в сусідніх областях. Це в 11 областях. Якщо б ми, керівники, говорили щось таке, що не і сіяли паніку, що люди бігом, буде біда, доріг нема, того нема, світла не буде, того не буде, що би було. Але ми, ви бачите, з дня на день, я особисто, керівники наші підрозділів, керівники влади області і держави говорять, що люди працюють, не переживайте, світло є. Так, не було два дні світла, але це ще не було кінця світу. Працювало 100 бригад, і протягом доби було відновлено повністю електропостачання, яке було. Так само не було проїзду з 15 і 16 числа. Це була неділя. В неділю можна посидіти вдома, поспілкуватися з дітьми, але люди сідають в жигулики і їдуть на базари. Чому ж в неділю і створюють собі проблеми? Обвинувачують владу, працівників ДАІ, міліції, дорожні служби, що ми їм не надаємо допомогу. Хоч заклики по телебаченню говорять, будьте вдома. Пане Василю, а може люди просто хочуть екстриму? Може. Їм надоїло те, що всі вулиці завжди розчищені і посипані? Ну, чому те, за мій рахунок? Світло? Чому за рахунок моїх працівників управління, які цілодобово повинні їх відтягувати з тих? От вони чому за мій рахунок? Розумієте? Вони не знають, як це воно виживати в умовах, коли цього світла немає. Повертаються коли в неділю тепла. З Боковеля. Високі чини і обвинуватили всіх, що ми, чому ж ти не, ти ж знав, що перечекай на заправці, перечекай в Буковелі, сплануй свій час. Ну він має джип високий і за нього створюються проблеми іншим людям. Це також треба враховувати, розумієте? Я би ще хотів такий аспект підкреслити, який ми не згадували. Він дуже важливий для того, щоб зрозуміти повну картину про кінець світу, згідно так, як християни це розуміють, бо перші християни, дивно, але вони молилися, прийди, Господи, прийди. Вони наближали кінець світу. І щодня, ну, християни, справжні християни моляться, Отче наш, так? Нехай прийде царство Твоє. Справжні християни не повинні боятися приходу їхнього вчителя, Господа, який є любов'ю. Вони чекали на цей прихід. Тому такий аспект варто також. А з відходом все далі, коли цей вибух ласки припинився, перші християни, ми почали боятися цього дня. А це неприродньо для християн. Неприродньо. Ми хочемо зустрітися своїм Господом. Хіба що я в яких страшних гріхах живу. Але разом з тим, ми повинні пам'ятати про те, що ми не застережені від різних катаклізмів. І так, те, що так. Було 3 дні тому назад, це тому підтвердження. І зрозуміло, що кожен з нас повинен пам'ятати, що може статися з ним. І теж зрозуміло, що кожен з нас вдома повинен мати мінімальний стратегічний запас тих самих джерел світла, це свічка нехай буде. Це повинен бути. А ліпше генератор? Ну, генератор ми в квартирі не поставимо, а генератор в селі теж корисно. Це перше. Друге, ми повинні мати обов'язково невеличкий радіоприймач з запасом батареїв, які зберігаються без доступу вологи, тому що коли виключаються всі засоби масової інформації, і ми можемо тільки отримувати реальні вказівки, що робити, як робити, за рахунок каналів оповіщення цивільного захисту, так, який, в принципі, як він не працює, але він реально існує. Власне, ми про це поговоримо, а зараз, перш ніж ми про це поговоримо, знаєте, шукали якісь підтвердження. Якщо є кінець світу, то є щось, що вказує на те, що він скоро прийде, так? І от вирішили розпитати ще в метеорологів. Можливо, вони щось
часом бачили, чи можуть сказати щось більше. Давайте послухаємо, що сказала Оксана Софінська. На сьогоднішній день метеорологи ані в Тернопільській області, ані взагалі в Україні не бачать, що найближчими днями надійдуть якісь до нас природні катаклізми. Тобто, що будуть якісь такі стихійні явища, які би нанесли зруйнувань, не знаю, загрожували життю людей і таке подібне. Тому, ну, скажімо, метеорологи – це є спеціалісти точної науки. Тому ми відносимося до цього трошки з гумором. Стан атмосфери відображає життєдіяльність людини. І особливо це стосується міських населених пунктів, де достатньо велика кількість автомобілів. І це все, звичайно, приводить до руйнації. І як досліджують вчені, і до глобального потепління. Тому що, як ми кажемо, останнім часом ми спостерігаємо підвищення температурних показників, річних температурних показників не тільки на Україні, а в інших країнах світу. І це, звичайно, є наслідком парникового ефекту, який, в свою чергу, спричинений багатьма факторами, і в основному це є діяльністю людини, автомобілями, яких ми бачимо зараз на дорогах, надзвичайно велика кількість, різними металургійними заводами, підприємствами, які роблять велику кількість викидів в атмосферу. Звичайно, це не йде на користь людині. Мар'яно, говорять знову про парниковий ефект. Чим це загрожує? Яка є реальна загроза для нас? Ну, насамперед, парникові гази, вони з початку існування планети виконували дуже корисну функцію. Вони здатні затримувати тепло на поверхні Землі. Завдяки цьому процесу, який тривав декілька мільярдів років, утворився клімат. Тобто, правильно помірний перехід між різними зонами. Якби цього не було, були б надто різкі коливання. Тобто проживати в таких умовах було б складно, але, напевно, можливо, я думаю. Так? Тому, в принципі, збільшення кількості парникових газів – так, це проблема. Її вирішують вже з Кіотський протокол, це спеціальний державний пакет документів, який підписаний між всіма країнами світу. Це досить тривала розмова, вона має свої позитивні, вже не можна аналізувати позитивні результати, і як і негативні, оскільки з цими пакетами вийшли там такі досить цікаві речі. Однозначно. Тобто ці парникові гази, те, що кількість їхня збільшується через розвиток, насамперед демографічний вибух, раз, збільшення кількості автомобілів, два, відповідно, зростання промисловості, три. Всі ці речі впливають однозначно. Але знову ж таки, я дотримуюсь цієї думки, яку говорили надзвичайно високоповажні вчені, науковці, які досліджували зміну клімату в Антарктиді. Оскільки лід, роблячи зрізи в льоді, ми можемо побачити цю картину, яка відбувалася мільйони років. І професор, який доповідав по цій тематиці, показав надзвичайно цікаві дані, які конкретно були обґрунтовані тим, що такі речі відбувалися циклічно на планеті. Тобто, в принципі, стверджувати, що зараз ми так впливаємо, тобто, однозначно. Тобто не факт, що колись ми знову переживемо потоп всесвітній, так? Не факт, що колись з'явиться Ной, який буде будувати бункер чи то ковчег? На питання от саме прибуття води, це дуже актуально. Це справді це відбувається, оскільки зараз рівень Світового океану, це дані цілком, останні от буквально 2 місяці тому були оприлюднені, 1,5–2 метри. Це надзвичайно багато, буквально дали 15-20 років, це для Венеції, інших прибережних країн. 20% території світу, якщо підніметься ще на 3 метри, зникне повністю під водою. Це факт. Ми люди, ми любимо мавпувати. Якщо Ірина Білик будує бункер, то я буду будувати бункер також. Чи врятує бункер від підняття рівня води? Чи ліпше може ковчег будувати? Ну, історично, ви знаєте, це не бункери, це засоби захисту один, це протирадіаційні укриття. Раніше це бомбосховища говорили. Це звичайні фортифікаційні споруди, які відігравали ту чи іншу роль для захисту під час військових дій. І після військових... Отже, від чого він може врятувати? Від радіації, від того, що може десь впасти бомба, так? Протирадіаційне укриття, воно тимчасово укриває людей від радіації, коли проходить піврозпад тих чи інших елементів при викиді. Якщо атомна бомба, там короткий період, відповідно, вона коли взривається, відповідний період, є розрахунки, і в залежності, чи це земляний, чи бетонний, чи залізобетонний, яка зуглибленість,
Тобто людина повинна перебувати в укритті. Тому що звичайний протигаз, який використовують рятувальні підрозділи, він діє певний період там, до, в залежності від забрудненості середовища. Ти перебув, треба тобі міняти фільтр або заходити в укриття. Тобто це для рятувальних підрозділів. І для тих людей, які переходять з квартири в захисну споруду. Для тих людей, які живуть от зараз в сільській місцевості, можливо, варто не підвал будувати, а якось трошки його укріпити, щоб це був такий бункер, який на випадок чогось врятує. Ну, на випадок... Якщо вже люди так хочуть вірити в якісь катаклізми. Якщо хочуть вірити, льох мати завжди корисно, тому що там добре зберігаються продукти, і колись наші предки, молоко і всі продукти холодильників не було. І вони були набагато чистіші і корисніші з льоху. І вино стояло, і кисле молоко, і свіже молоко, і на сьогодні і яблука зберігаються відповідно до того, як ти його якісно зробив. І та глиняна посуда, і так далі, і так далі. Коли ми перейшли на пластик, пластмасу, ми ще крок зробили для того, щоб себе знищити, тому що вживаємо хімію і воду тримаю в пластикових бутинках, а не в шкляних, і в магазині замість паперових кульочків, бо зараз це дуже дорого. Чомусь, а дерево ми вивозимо в інші цілі, за границю, в дрова, в стружку. І в нас в Європі дерев'яна мебеля, а в нас тирса, щось навпаки. Але плоти у нас дерев'яні, тим не менше. Плоти так, ну дерев'яні плоти і правильно, можна йти і лозу проплести. Відповідно, захисні споруди. У нас в Тернополі, в області налічуються такі, які пройшли інвентаризацію, близько 500 захисних споруд. І слава Богу, що держава повернулася лицем до цього питання, тому що протягом 90-х років вони так були знищені і внаслідок зміни власності, що вони на сьогоднішній день їх відновити треба колосальні затрати. І зараз одна із питань – це проведення інвентаризації. Інвентаризація – це знати якість і що вона собою представляє, узаконити ту споруду, власник і так далі. Це інвентар бюро займається, ми повинні там витратити... Пане Василю, але бувають і добрі власники. Бувають добрі. Якщо держава не дбає, якщо вона не виділяє гроші, я знаю один прецедент. Церкву побудували, район так називається Циганка, на бомбосховище. Ну, нормально. Але парафіяни, вони дали розписку про те, що вони будуть наглядати за бомбосховищем, що воно буде в належному стані, і вони навіть час від часу будуть відновлювати те, що там є. Це, за власні кошти. Це не єдиний приклад, тому що в нас і в школах, і в радах, і ватру візьмемо, і ХБК наше візьмемо. І це нормальні споруди, облводгосп візьмемо, дуже гарна споруда. І не тільки, її можна використовувати в інших цілях. Там, наприклад, можна спортивний зал поставити, чи водгосп поставив тенісний стіл, люди можуть відпочити. Просто ця захисна споруда – це не догма, що вона повинна бути закрита з нарами, з одіялами і чекати свого того моменту, 50 чи 100 років. Її просто треба використовувати. І підтримувати. Коли будівля експлуатується, вона не знищується. Якщо ми, наприклад, закриємо будинок і прийдемо через рік, відкриємо двері, там осипеться все. Це, звичайно, людське перебуття, якщо кімната не опалюється, не вгорить. Пане Василю, але засоби захисту застарілі. Мені доводилось бути в декількох бомбосховищах, вони ще з 70-х, 80-х років, і те, що було резинове, воно от буквально сипеться. Як часто треба поновлювати ці засоби захисту і взагалі, чи хтось цим зараз займається? На сьогоднішній день ніхто нічого не поновлює, тільки робиться опис і шукаються господарі, їх заставляють. Ви розумієте, все потрібно фінансування. З державного рівня експлуатація захисних споруд майже не фінансується. Приватна структура, яка опинилася, ВАТ, ПАТ, ВАТРУ, ХБК, вона, гроші є на все. Вона не використовує ні на модернізацію, ні на охорону праці, а тим більше на утримання захисної споруди. Тому власник, він не зацікавлений. Тому варто віддати віруючим. Ну, ми не можемо... Парафія знайде кошти. Ну, і... захисні споруди а під школу. А для церкви, між іншим, це досить таки органічно піклуватися і про тіло, і про душу, я розумію. І про багато це речей. Це система захисту існує, тому ми не можемо передавати захисні воно споруди. Воно не передається просто, власність. Будь-кому. Якщо будівля так. передається, а те захисна споруда, вона в державній власниці, в комунальній і є в приватній. Але відповідальність йде однозначно. І він не має права міняти конструкцію і так далі. Є вимоги будівельні і так далі. Це дуже важке питання. Дехто
хто не розуміє. Ну, церква є, слава Богу, хай воно охороняє. Ну, є, я в школі є захисна споруда, тож не будемо ми всі підвали в храми переведемо. В них є ж теж спеціаліст по цивільному захисту. В якому стані їхні протигази? Чи вони в них є? І що нам треба робити? На даний момент його в студії немає. Рухається напрямку студії хлорна хмара з Тернопільської станції Тернопіль. Що ми маємо робити? Чи у вас є план? Час від часу в нас проводять навчання. Що ми маємо робити? Що говорить чинне законодавство? Чинне законодавство говорить, керівник підприємства, голова сільради, мер міста, керівник області, тобто територіально-виробничий принцип, відповідає і несе відповідальність як дисциплінарну, так і кримінальну за безпеку своїх працівників і мешканців на тій і іншій території. Є конституція. Але я зараз хочу перекинути м'ячик і сказати, а от звідки може дізнатися мама з дитиною, яка живе в спальному районі? Куди їй бігти, де їй ховатись? В радянські часи, коли ми готувалися до холодної війни, проводили навчання. Ну, ви як пам'ятаєте? Зараз я не пам'ятаю. Кожну середу в 15:00 гудуть в Тернополі сирени. Це і система оповіщення. Вони гудуть по всій області. Що це означає? Коли гудить сирена, це означає, увага всім, кожен повинен включити радіо і слухати повідомлення служби цивільного захисту. Якщо є таке щось повідомлення, є тексти відповідно відпрацьовані на ТТБ, ТВ4 і всіма радіостанціями ФМ з нашим управлінням. Незалежно від форм власності. Від форм власності. Незалежно від форм власності він повинен виконувати вимоги цивільного захисту. Ну, чи цивільна оборона, зараз цивільний захист. Цивільна оборона – це в нас була ядрона бомба, ну зараз цивільний захист, тому що ядрона бомба, люди зрозуміли, не потрібно, а ми маємо від чого захищатися. Це 4 стихії – вогонь, вода, повітря і земля. От від цього треба і захищатися. Це цивільний. Ви знаєте, коли говоримо про систему оповіщення і згадують про ТТБ, а ТТБ не буває без ще й нашого радіо державного, згадую про проводове радіо, і це мій біль. Бо проводове радіо знищене, держава знищена. Вони стояли всюди по області. І якщо щось би, не дай Боже, сталося, всі би одразу чули. Тому що маленький брехунець, він завжди стоїть і сповіщає. Зараз цієї системи... Проводове радіо – це річ, яка виходить з ладу, скажімо, при якихось руйнівних чинниках, одної з найперших. Це 100% відомий факт. Коли була повінь на Дністрі, то всі ці релейні станції сотового зв'язку, вони вийшли з ладу, тільки могли працювати нормальні радіостанції. Тоді нарешті почали ставити питання про виділення радіочастоти, там ефірного простору і так далі для потреб захисту населення. Тому звернемося до американців 11 вересня. Буш що рекомендував? Мати маленький радіоприймач і комплект батареї. Тому, коли звучить сирена «слухайте всі», ми повинні просто включити, якщо в хаті не працює щось інше. І це є абсолютно реальна річ, яку ми повинні мати з собою. І ми можемо бомбосховище не будувати, але Іра Білик, вона будує бомбосховище, бо вона мусить мати собаку за 5 тисяч баксів і машину за 80 тисяч доларів. Це є імідж співака і там мати це як, там... Це як склепи на Миколинецькому приватні, двохповерхові гаражі побудувати. Кожен пересічний громадянин повинен мати набір мінімальний, який повинен знати. Перше, це засоби для того, щоб було світло, сірники, свічки. Це повинен бути радіоприймач, батарейки. Добре мати ліхтарик, добре мати запас сухої їжі, яка довго не портиться, і питної води на сім'ю не менше, як на 3 доби. Не менше, як на 3 доби. Це консервовані продукти, які не виходять з ладу. Ну і зрозуміло, гроші, документи, цінності, які можна з хати забрати за лічені секунди. І плюс теплі речі. Цей комплект, він не дуже простий, і саме головне, що він не самодостатній. Не треба придумувати велосипед, як це вже відпрацьовано роками боротьби з стихійними лихами. І ми повинні мати все на поготові. Особливо в тих регіонах планети, де часто бувають землетруси, інші катаклізми, кожен японець має це вже в чемодані, де стоїть при виході з квартири. Він взяв і пішов. І таким чином він врятував, ну, принаймні, в соціальному плані свою сім'ю, і не тільки в соціальному, але й фізичному. І мені здається, що ми повинні про це сьогодні сказати громадянам, щоб вони знали, незалежно від того, чи буде цей на світу чи не буде, ці речі ми повинні реально мати. Звичайно. На випадок стихійного лиха, а від них не застрахований так. Ніхто. От чому водій, знаючи, що замітілі, їде в дорогу на гума, колеса не зимова, а дальнобійщик без ланцюгів, немає аптечки, немає звичайних засобів, теплих засобів. Ну, взагалі їде, так ніби вийшов на прогулянку на подвір'я. Віримо витяться. У всяку єрунду, а про себе про подбати себе. Не хочемо. Елементарні безпека життєдіяльності, яка викладається з першого класу, дітям розказують. Людина повинна... Що таке страх? Завдяки страху ми і живемо, розумієте? Якби це один із захист людини, це є страх.
А люди якісь, якщо в нього є джип, якщо в нього є волосаті руки, він думає, що він все могутній і йому повинні бігати за ним і йому допомагати. Це погане. Розумієте? От чому виживають і не замерзають безхатченки? А замерзають інші зовсім люди. У нас є ці випадки замерзання, 7-6 випадків, це на власному подвір'ї. Розумієте, замерзають люди. Той випив, той пішов. Ну просто людина не хоче, не боїться вже нічого, розумієте? Якась таке безвідповідальність йде. І це також проблема. Це портить статистику. Чому замерзають всіх сварять? Чому у вас є замерзання? А чому, власне, чому безхатченки не замерзають? А тому що йде адаптація до прожиття, до середовища. Він дбає на себе, розумієте? Він знає, розумієте? Якому каналізаційному люці тепла батарея. Так само, як та звірина в лісі. Він живе в цьому місці. Він не хоче іншого життя, напевно, вже може. Ну є, може, ще якийсь хоче. Ну їх так привело життя до того, що він став ним, і він виживає. Дуже мало гине безхатченків. Минулу зиму, січень місяць, до 30 градусів морози, на безхатченків один чоловік тільки загинув, ну, стара людина. А так знову були випадки ті, які мають житло, які мають роботу. Це просто нехтування елементарних правил безпеки. Майже філософське питання. Каже пан Василь, що страх – це добре, це рушій. Завдяки страху ми тримаємося в тонусі і добре думаємо, що ми маємо зробити. А що каже церква? Чи страх – це добре? Я ще би хотів тільки перед тим додати про те, що цей запас чи продуктів, чи речей, які ми готуємо, це порятунок перед катаклізмом. Але якщо буде кінець світу в такому біблійному розумінні, то тут про бункер не варто говорити, тут треба душу готувати на це. Є таке поняття, як страх Божий. Тобто страх Божий в такому позитивному значенні, що я боюсь образити ту людину, ту особу, яка мене любить. Тобто образити Бога. Бог, який мене любить, який довіряє мені, я його боюся образити. А всякий інший страх – це дуже небезпечний. Але кажуть, що людина, в якої є віра, вона не буде боятися. Ну, вона втрачає страх, бо вона знає, що її врятує Бог. Ну, де тут та межа, яку не варто переходити? Кажу, страх може бути тільки, каже, перед тим, щоб образити Бога, так? Образити іншу людину, образити її гідність. Але інший страх перед чимось таким невідомим, ну, може сковати людину. Ну, я мав на увазі страх перед стихією води, вогню, не бери, бо пече. А, ну це зрозуміло. Це я мав на увазі страх. Зрозуміло. Що каже історія? В історії вже було стільки різних випадків, і катаклізмів, і війн. Я б хотів би звернути увагу ще на одну історичну закономірність. Чим гірше людям живеться, чим більше якісь такі елементи економічної, політичної кризи, і ця історія доводить, тим більше з'являється у людей оця панічний страх, віра в кінець світу. І я би хотів би сказати, що політикам, владі на це треба теж звертати увагу, тому що дуже часто ось такі дії закінчувалися зміною влади, тому що люди, оцей панічний страх, він має під собою певне підґрунтя. Людина не може реалізувати себе в суспільстві, задавлена податками, задавлена системою, вона не має можливість прокормити свою сім'ю, і вона, відповідно, чекає чогось найгіршого. Тобто люди доведені до певного критичного стану, в якому вони готові навіть вірити і в кінець світу, і в кінці... Микола Валентинович, але от є ж і інша сторона. Якщо завтра кінець світу, навіщо мені всі мої збереження? Я піду, витрачу їх і отримую задоволення, як я буду жити далі. А я далі не буду жити, тому що 21-го кінець світу. Я думаю, що це лише психологічне сприйняття невеличкої частини суспільства, а більшість все ж таки планують своє життя після кінця світу. Я сміявся, от студенти сміються про те, що йдемо святкувати, готуємося 20-го числа, 21-го кінець світу, 22-го святкуємо закінчення кінця світу, а потім Новий рік, а потім кінець світу за старим календарем святкуємо. Так. Тобто ми до нього ще частково в більшості сприймаємо його десь так. Ну, дідо з концертом приїхав кінець світу в Тернопіль, до речі. Ну, якщо так продовжити... Це вже бізнес. Кожна людина знає, народилася, має померти. Це означає, я народився, лежу і чекаю смерті. Так? Ну, так, це те саме. Ну, ми кожен відведений. Якби ми знали, що ми помремо 21 грудня, кожен би або спішив щось таке, розумієте, або той би горів купив, той би дівчат любив, або ще щось. Бо, як в тому анекдоті, каже, стюардеса вийшла, каже, через 2 хвилини впаде літак. Ну, мужчина біля жінки сидить, каже, давай бігом, бо літак впаде. Тут об'являє, все, літак спасся, каже, бачив, п'ять не повезло. Так само кінець світу може так, давайте. Тому ми не знаємо цієї дати, тому що і церква, вона не знає дати кінця світу. Ми повинні кожен день встати, людина повинна працювати і рухатися. Це життя.
Ми створені для життя, а не для смерті. Залишається у нас 3 хвилини. Давайте підбивати підсумки сьогоднішньої програми. Ну, це зрозуміло, що всі ми діти Божі, так? Але в першу чергу ми ще й діти природи, тому що наша планета Земля – це жива планета, і ми є частиною природи. Не можна себе ставити, що от нас любить Бог, а то все решта він не любить. Тому ми живемо, маємо жити в гармонії, в першу чергу, із собою, із природою, правильно? І тому людина, яка живе от разом в гармонії з природою, вона має жити на позитиві. А страх, в принципі, це людиною, якби рушійна сила, це ерос і танатос. Це якби це базові інстинкти. Це також залежність, так, не любимо боятися. Це є інстинкт і в живих, і в тварин, і в людей. Ці інстинкти, вони присутні. Це не можна якби заперечити, тому що тварини, вони розмножуються, продовжують свій вид. Людина також розмножується і продовжує свій вид. А страх – це базовий інстинкт самозахисту. Це не такий інстинкт, що я боюсь, значить я сяду і буду чекати, коли мені стане, вмру від страху, так? Це базовий інстинкт самозбереження. Коли людині стає страшно, вона якби приводить в рук свої приховані механізми самозахисту. Вона починає думати. Стан стресу, він не завжди людину прибиває, пригнічує. Навпаки, стан стресу активує її ресурси, і людина починає думати, що потрібно зробити для того, щоб там перше, друге, третє, так? Оскільки залишається вже зовсім мало часу, десь 1,5 хвилини, давайте все ж таки сформуємо алгоритм. Арсене Арсеновичу, мабуть, вам довірю. Що треба робити у разі стихійного лиха, катаклізма? Кінця світу, те, що ми називаємо. Дуже добре співає Віктор Цой, слідкуй за собою і будь обережним. Оце, мабуть, ключова фраза, яку ми повинні закінчити нашу передачу. Ми повинні слідкувати за собою, за своїм перебуванням в природі, в екології, в релігії, в стосунках з іншими людьми. Тобто, якщо ми повинні прагнути до максимальної гармонії і бути обережними, тому що світ постійно нам диктує ризики. Ризики були, є і завжди залишаються. Ми повинні бути готовим до того, що може виникнути будь-який стихійний лик, будь-яка катаклізма техногенного чи іншого походження, і повинні бути готові максимально до її зустрічі. Те, про що ми говорили, про недоторканий запас дома якихось речей, про можливість швидкої евакуації, про прослуховування засобів цивільного захисту, це є питання номер один. І ми повинні твердо пам'ятати про те, що тільки державна система здатна врятувати суспільство як таке. Ми живемо в державі. І той, хто має ширшу машину, вищі колеса, він ніколи не врятується, тому що він не спопаде за то рано чи пізно. Тільки держава здатна це подолати. І тому керівники повинні дбати про своїх підлеглих, керівництво держави повинно дбати про населення з точки зору безпеки життєдіяльності і цивільного захисту. Це є абсолютно проблема держави, але з іншого боку, ми повинні слідкувати за собою і бути обережними. Амінь. А ще ліпше це, напевне, не допустити ось цих таких катаклізмів і зробити все, що в наших силах. Вже сьогодні подумати про екологію. Мар'яна, так? Так, шановні телеглядачі, думайте про екологію, дбайте про себе, про тих, кого ви любите, хто навколо нас. Насамперед, ми є те, живемо в тому світі, який ми самі створюємо своїми руками. Будьте людяними, будьте гуманними. Ми живемо в 21 столітті. А свічки потреба запалити буде на Різдво. Буде дуже красиво. Якщо хтось з наших глядачів сьогодні замислиться, як же ж я живу і що я роблю, то, мабуть, ми не дарма сьогодні зібралися у цій студії. Сподіваємося, що людство переживе ще не один кінець світу. Ніхто з нас не знає, скільки нам відведено ще жити. Головне – це, як ми проживемо своє життя і що залишиться після нас. Так, хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі.